в ефірі «День за днем» у студії Анна Колівошко. У цьому випуску говоримо про таке. День жалоби. Кропивничани попрощалися із загиблими в Афганістані земляками. Медреформа в дії. Лікарі Кропивницької амбулаторії сімейної медицини підписали близько 4000 угод з пацієнтами. Арт-проект у музичній школі. Кропивницька художниця малює на стінах навчального закладу відомих композиторів у дитинстві. Далі детальніше. У Кропивницькому сьогодні попрощалися із загиблими у Кабулі земляками. В останню путь проведжали інженера з обслуговування повітряних суден Валерія Кардаша та стюардесу Катерину Пасенчук. Третього загиблого жителя Кропивницького Олександра Дикого поховають в Луганську, звідки він родом. Вони стали жертвами теракту, що стався 20 січня у Кабулі. У зв'язку із трагедією сьогодні у місті оголосили День жалоби. На прощання з інженером Валерієм Кардашем в будинок культури «Авіатор» прийшло більше сотні людей. Родичі, друзі, колеги та представники льотної академії, в якій він працював раніше. В Афганістані Валерій Кардаш обслуговував літак Кропивницької авіакомпанії, який виконував внутрішні рейси. Авіаційній справі присвятив більше 40 років життя. Це був отличний чоловік, спеціаліст свого діла, чоловік, який отлично знав авіаційну техніку. То есть один из первых переучился на новый тип авиационной техники. Ну, высококлассный специалист. Таких людей перечесть можно по пальцам, я думаю, что не только в нашей компании, но и в других компаниях. 27 січня Валерію Кардашу мало б виповнити 65 років. У нього залишилась дружина, двоє доньок та онуки. Співробітники говорять, постійно підтримували контакт з колегами у Кабулі. Напад терористів на готель стався невдовзі після їхнього повернення з рейсу. В суботу вони прилетіли з рейсу, прийшли на ужин, і от після ужина почався от цей захват готелю. Буквально часа через два, через три після того, как они прилетели. О нем только хорошее можно сказать. Хороший товарищ, хороший профессионал. И мне очень жаль, что его с нами уже нет. Зі стюардесою Катериною Пасенчук прощалися в Кафедральному соборі Кропивницького. Їй було 30 років. Працювала в київській авіакомпанії, проживала в Борисполі. Знайомі згадують її як активну, веселу та життєрадісну. Ще з дитячих років вона показувала неабиякі здібності до навчання. Але разом з тим у класі була таким лідером, її дуже поважали. Те, що в неї плани були величезні на життя, ось, то це однозначно. Це був такий оптиміст, це була така щира, легка, відкрита людина. Дуже прикро, дуже жаль. Катерину Пасенчук поховали на далекосхідному кладовищі. Валерія Кардаша на Лелеківському цвинтарі. Микола Мумия, Сергій Баранюк, «День за днем». Програма «Доступні ліки» працює. В Кропивницькому нею скористалося майже 30 тисяч людей. Про це розповіла начальник управління охорони здоров'я міської ради Оксана Макарук. Лікарі виписали понад 100 тисяч рецептів – медикаментів від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми відпущено на понад 4 мільйони гривень. Ліки отримували безкоштовно або з невеликою доплатою. Відпущено 90 тисяч лікарських засобів на загальну суму 4 мільйони 307 тисяч гривень, що відповідає, тобто освоєні всі кошти, які доведені нам з державного бюджету. Відповідно до цільових коштів з державного бюджету в нас відбувалося забезпечення хворих на цукровий діабет, інсулінами. В цілому освоєно коштів на 7,8 мільйонів гривень. Лікарі Кропивницької амбулаторії загальної практики сімейної медицини в пілотному режимі підписали близько 4000 декларацій зі своїми пацієнтами. Тут упровадження медичної реформи розпочали в тестовому режимі ще у вересні минулого року, аби лікарі мали час навчитися користуватися інформаційними системами, а пацієнти визначилися із сімейними лікарями. Що зроблено за цей час і наскільки амбулаторія готова до роботи в нових умовах – далі Ольга Склярук. Мы уже определились с доктором и хотели бы, чтобы Елена Валентиновна... Давайте посмотрю ваши документы. Наши. Это детки ваши, а это ваш паспорт. Идентификационный код. Есть? Да. Все? Да.
Сейчас будем писать. Вы пишете здесь, я параллельно с вами буду вносить в комп'ютер. Підписувати декларації з пацієнтами тут розпочали ще в грудні минулого року. З того часу майже 4 з 10 тисяч пацієнтів, які приписані до амбулаторії, визначилися із сімейними лікарями. Серед них Катерина Ступіна. Сьогодні вона заповнює декларацію на дітей. Ми вирішили, що будемо наблюдатися у Комарова Єлени Валентинівни. Вона з перших днів слідить за нашими дітьми. Мене вона устраює абсолютно цілком повністю, тому що доктор відзивчивий. Навіть в неробоче час, якщо я їй позвоню, вона завжди під ним зможе підняти трубку, дати необхідні питання на мене інтересуючі, відповіді, вірніше, на інтересуючі мене питання. Тобто декларацію вже заповнила на себе, на дітей. Її сімейний лікар Валентина Комарова – лідер в амбулаторії за кількістю підписаних декларацій. Їх у неї майже 2000. Для цього заклад забезпечив технічне оснащення робочого місця медика. Ми готові, в нас є робоче місце, в нас є інтернет, в нас є програма e-health, і ми поступово вводимо декларації в комп'ютерну базу, вони там зберігаються. Зберігатимуться вони в електронному варіанті до 1 квітня. Саме тоді офіційно розпочнеться кампанія із підписання декларацій між сімейними лікарями і пацієнтами. На це держава дає 3 місяці – до липня. Попередньо декларація виглядає ось так. Сама форма декларації ще не затверджена Національною службою здоров'я, якої ще, в принципі, не створено. Тому ми підготували, вони в нас всі в комп'ютері, в електронному варіанті. Як тільки ця форма буде затверджена, ми їх роздрукуємо, підпишемо і віддамо хворим, і вони будуть в них зберігатися у лікаря і у хворого. Для ефективного впровадження медичної реформи амбулаторія ще у вересні підключилася до електронної системи e-health. Тоді це зробили і усі 5 сімейних лікарів, що працюють у закладі, та отримали електронні цифрові підписи. Є декілька шляхів для роботи лікаря. Перший шлях – це оформити практику як фізичної особи-підприємця і працювати самостійно, тобто самому заключати договір з Національною службою здоров'я України. Другий варіант – це залишитися в складі закладу і працювати в комунальній власності, так як є зараз заклад, тільки він буде підпорядковуватися Національній службі здоров'я України. Ми вирішили колективом, що ми залишимося так амбулаторією. Процеси комп'ютеризації центрів первинної медико-санітарної допомоги на Кіровоградщині ще тривають. Наразі 14 із 27 медзакладів підключилися до електронної системи e-health і працюють у тестовому режимі та проводять роз'яснювальну роботу серед населення щодо підписання декларацій. Катерина Ступіна говорить, що тепер визначатимуться із лікарем для чоловіка. Ольга Скляр, Анатолій Басистий, «День за днем». Аналогове телебачення на Кіровоградщині можуть відключити до кінця березня. Про це повідомив відповідальний секретар Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Олександр Ілляшенко в коментарі виданню «Детектор Медіа». Нагадаю, згідно міжнародної угоди «Женева-2006» Україна має поступово перейти від аналогового до цифрового телемовлення і звільнити використані частоти. Кіровоградщина у списку 5 областей України, серед яких уряд обиратиме пілотну, де й відключатимуть аналогове мовлення. Не зникнуть з аналогового телеефіру лише місцеві мовники та перший канал суспільного мовлення. У Кропивницькому з 15 телеканалів мовитиме лише перший суспільний канал «Кіровоград» та ТІТВ. Решта каналів буде доступна лише тим жителям, у яких є цифровий приймач Т2. У Кіровоградській області транслюватиметься сигнал лише каналу «Кіровоград» та першого суспільного. Ми направили звернення у прес-службу Національної ради з проханням пояснити, чи бере до уваги Національна рада покриття цифрового мовлення. Нагадаю, нині із 16 телевеж на Кіровоградщині лише 6 транслюють цифровий канал. Змінити школу за 7 днів – таку змогу отримали всі школи нашої країни. Єдине, що потрібно – заповнити анкети для конкурсу. Школам Кіровоградщини пропонують приєднатися до фінської моделі навчання. Такий проєкт започаткувала громадська організація «EdCamp Україна» разом із фінами. Взяти участь у конкурсі запропонували і школам Кіровоградщини. Мета проєкту – довести, що основу справжніх змін можна закласти у дуже короткий строк. Результати оголосять 11 лютого. Серед всіх шкіл країни оберуть одну. До переможця приїдуть провідні фінські педагоги і працюватимуть зі школою впродовж 7 днів. Під час тренінгу педагогів та учнів школи знайомлять із фінською системою освіти. Хочемо, щоб ми також потрапили в ту одну школу в Україні, до якої заїдуть спеціалісти, тому що фінська освіта вважається найкращою, і вони нададуть пропозиції, будуть навчати, як змінити школу, саме окрему школу, в якій вони будуть перебувати протягом 7 днів.
У Кропивницькому розпочали обговорення плану заходів по святкуванню сторіччя від дня народження видатного педагога Василя Сухомлинського. Національною комісією ЮНЕСКО 2018 рік визначили роком Василя Сухомлинського. Створили організаційний комітет із підготовки та проведення заходів по відзначенню сторіччя від дня народження педагога і на Кіровоградщині. Під час першого засідання визначилися із заходами, які проходитимуть впродовж року. Більша їх частина відбудеться у вересні. Наразі вирішують організаційні питання. Була пророблена досить велика робота щодо того, щоб відзначення сторіччя Василя Олександровича відбулося на міжнародному рівні, оскільки його доробок, його праці вже перейшли межі країни, пострадянського простору, Європи. Основними складовими цієї програми є як популяризація творчої спадщини Василя Олександровича, а це найрізноманітніші заходи за участю як педагогічної громадськості, так і громадськості області загалом, за участі дітей, молоді. Це і конференції, і круглі столи, конкурси найрізноманітніші. Арт-проект у музичній школі. Кропивницька художниця малює на стінах навчального закладу відомих композиторів у дитинстві. Ідея прикрасити хол школи малюнками у директора закладу виникла майже 10 років тому. Але лише тепер вона вирішила втілити свій задум у життя і звернулася до художниці Анни Іванової. Результатом спільної роботи стали малюнки, на яких зобразили відомих українських та зарубіжних композиторів дітьми. Керівник закладу говорить, що за 2 дні закінчать роботу цієї частини стіни і потім візьмуться за ще одну. Сложнее всего было мне работать над Моцартом, потому что там очень много исторических каких-то моментов. Парики, одежда. Мне нравится Чайковский с балериной, с лебедями, с этими сыпящимися на него перьями. То есть здесь еще, видите, каждая муза, значит, что-то сыпется, как бы вот вдохновение. Мы хотели еще, чтобы дети, когда и дорослые, когда будут дивиться на эти картины, они складали такие свои родные тести. З музичної літератури вони повинні взнавати тут і музичну термінологію, і знати, хто намальований, хоча б уявити, хто з відомих композиторів може бути таким змалечку. Перші в області. Вихованці Кропивницького спортивного клубу «Борець» втретє розпочали рік виступом на відкритому чемпіонаті Європи з бразильського джиу-джитсу. Як і у попередні роки, з Лісабони наші спортсмени повернулися з медалями. З призерами континентальних змагань спілкувався Олександр Сметанко. Золота, срібна та 3 бронзові медалі. Такий результат показали у Португалії борці з Кропивницького. Цьогоріч європейські змагання зібрали більше 3000 учасників, розповідає керівник спортклубу «Борець» Євген Скерда. Він відкритий, тому дуже багато країн, близько 100 з усього світу. Дуже конкурентний турнір. На чемпіонаті вперше здобув європейське золото Роман Непота, який минулого року посів у Лісабоні 2-е місце. Зробили певні висновки, підготувався дуже добре, тим паче, що весь рік ми їздили по багато відвідали міжнародних змагань, набрався досвіду і в цьому році зміг успішно виступити. На шляху до золотої медалі Роман Непота переміг 7 суперників. У мене було 7 сутичок, 6 з яких я переміг достроково больовими та задушливими прийомами. Я переміг суперників з Німеччини, Угорщини, Франції, а в фіналі переміг бразильця. У фіналі кропивницький борець поклав на лопатки бразильця ось таким класичним прийомом. Також Роман Непота виступав в абсолютній вазі, де став третім. Ще один вихованець Євгена Скерди, дворазовий чемпіон Європи Ярослав Блажко, посів 3-е місце. На це є об'єктивні причини, говорить його тренер. Якщо минулі роки борець виступав серед володарів синіх поясів, то у цьому році серед пурпурових. Пурпурові пояси – це вже така еліта, тому там завоювати щось набагато складніше. Ну, Ярослав Блажко перший рік в нас носить пурпуровий пояс, але зміг тим паче зайняти на Європі 3-е місце. Багато перших місць у нього на таких європейських турнірах по типу London Open, British National ми їздили, Berlin Open, там він займав 1-ші місця. Але чемпіонат Європи – це найвища така сходинка.
поки не вистачає досвіду боротьби із суперниками з вищого дивізіону, вважає Ярослав Блажко. На цьому чемпіонаті мені не вистачило ще досвіду на такому рівні, так як я рік назад перейшов в інший дивізіон пурпурої пояси. Тому в цьому дивізіоні супротивники вже були високого рівня. Наш чемпіон світу серед дітей Сергій Красовський вперше виступав у юніорській категорії, де здобув бронзову нагороду. Це дуже важко, тому визначна категорія дуже не вища, техніка у суперників також вища, опита також, і це дуже відчувається на дуже серйозних турнірах по дітям в Україні або на інших змаганнях. Це дуже легше. Ще одну срібну медаль в Лісабоні здобув наш ветеран Вадим Волошин. Наступного дня після повернення з Португалії наші борці розпочали підготовку до наступних міжнародних змагань – панамериканських ігор, які відбудуться в Лос-Анджелесі. В США виступатимуть троє кропивницьких борців. Їде Ярослав Блажко, Роман Непота і Сергій Красовський. Будуть проходити в Лос-Анджелесі на протязі 7 днів. Дуже крупний турнір. Там зазвичай близько 100 країн, близько 5 тисяч учасників. Другі за рангом світові змагання з бразильського джиу-джитсу відбудуться з 6 по 11 березня. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. День за днем. Наразі це усі новини. До зустрічі у «День за днем».Вітаю вас в ефірі каналу «Кіровоград». Ви дивитесь прогноз погоди на 26 січня. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. 26 січня 1953 року відбулося найперше засідання Всесвітньої митної організації. І через 30 років, у 1983 році, 26 січня набуло статусу Міжнародного дня митника і відзначається відтоді щорічно. А в Україні 26 січня своє професійне свято також святкують співробітники контрольно Ревізійної служби України. Що ж до погоди, то про неї інформація прозвучить вже за мить. Синоптики обіцяють хмарну погоду з проясненнями, без опадів. На дорогах ожеледиться, вітер східний 5-10 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від мінус 16 до мінус 21 градуса, вдень від 6 до 11 градусів нижче нуля. По місту температура вночі становитиме мінус 18, мінус 20 градусів, вдень близько 6-8 градусів з позначкою мінус. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Бажаю вам побільше видатних подій у житті, нехай кордони будуть лише умовністю, і пам'ятайте, що канал «Кіровоград» завжди до ваших послуг.